Марину Корнієнко ми знаємо як наукову співробітницю, музейну доглядачку Покровського історичного музею. Пані Марина працює в установі близько 15 років. Розсудливість, відповідальність, а також можу сказати, що вона дійсно могла бачити красу та спілкуватися із авторами, які її творять. Це вражалося також і в формуванні виставок, і в підході до проведення заходів. А от те, що жінка – талановита майстриня, стало приємним відкриттям не лише для мене і моїх колег, а навіть для її колежанок. Спочатку повномасштабного вторгнення, як і тисячі мешканців нашого краю, Марина Корнієнко була вимушена евакуюватись. Жінка зізнається, в'язання стало справжньою арт-терапією. У мене навіть трошки покращилось стан здоров'я, тому що коли в'яжеш, від цього відволікаєшся, там потрібно слідкувати, записуєш, там прив'язав один рядок, записав, відмітив. І так налаштовуєшся дуже ретельно, що навіть забуваєш, який час, який день. І тоді, коли вже до кінця дня, іноді так буває, що іграшку я в'яжу за один день, то іноді буває так, що повертаєшся у реальність і не розумієш, що відбувається. Так я медитую, коли в'яжу. Майстриня розповідає, вперше взяла гачок до рук ще в дитинстві. І з роками любов до в'язання лише зростала. Я дуже любила в'язати, і навіть коли вже була доросла, в мене була родина, я намагалася скоріше все зробити, аби тільки приступити до в'язання і в'язати. Жінка володіє як гачком, так і спицями. Тривалий час в'язала одяг, а 4 роки тому відкрила для себе амігурумі – японську техніку в'язання маленьких іграшок. І за рік створила понад 50 казкових персонажів. Щаслива навіть, коли я просто їх дарую, тому що туди, в цю іграшку вкладаєш часточку своєї душі, свого тепла і своєї любові. Вони от дійсно зроблені з любов'ю, тому вони повинні нести якусь позитивну енергетику тому тій людині, якій я подарувала. Найперші і найбільші шанувальниці творчості пані Марини – це її доньки Оля і Марина. З моїх улюблених, мабуть, з тих, що в мене зараз є особисто мої, це, звісно, маленький принц з лисичкою. Це іграшка, яка сподобалась не тільки мені. І також моя улюблена – це ось цей зайчик плюшовий. Можливо, це більш сентиментальне щось. Мені просто дуже нагадує цю іграшку, яка була в мене в дитинстві в Покровську. Дівчата підтримують мамину творчість, допомагають фотографувати роботи, а молодша донька створила окрему сторінку в соцмережах – крамницю іграшок під назвою «Корнієши Тойс». Кожна іграшка має своє ім'я і свою невеличку історію. Вона виставляє невеличкий текст, розповідає про цю іграшку, і вона вже має свій характер, свій настрій і свою якусь особистість. За час роботи в музеї Марині Корнієнко довелось поспілкуватися з талановитими художниками та майстрами декоративно-прикладного мистецтва і організувати десятки виставок. Та наступна, яку презентує покровчанка, має стати власною. Дуже вірю, що ми зможемо зробити виставку робіт Марини Петрівни в рідному Покровську, тому що, як на мене, вони дійсно заслуговують на свого глядача. А поки пані Марина продовжує займатися улюбленою справою, планує організувати благодійний аукціон-продаж іграшок на потреби ЗСУ.